Путін плює на всі мирні зусилля Трампа. Сабах ель-Хір. Друзі, все ж ми вийшли на пляж, ідемо. Дивіться, один з виходів в компаунді Флоренса Хамсі. Не орієнтуйтеся на центральний ресепшн. І от ми виходимо, да? І от подивіться, відразу госпіталь. Віжу. 300 паунд. Перекладай. 300 фунтов один человек. Ага. It's the whole day, yes? Whole day. Все, дальше он не понимает. Да. Скандік іде. Далі, друзі, я вам розказую просто, тому що просили розказати. Бачите оце от? Це алкоголь продається прямо, а ось Флоренса Хамсі. Прямо для Флоренса Хамсі магазинчик. Алкашка тут продається. Далі дивимося. Оце ж цей скандік. Я вам уже розповідала в інших серіях, що це компаунд на першій береговій лінії. У них море. І зайти на їхнє море коштує 300 фунтів з людини. Це дуже дорого. Вирішив таки зайти в скандік і щось попитати тут. Подивіться. Сабах ель-Хір. Ось вам скандік. Цікаво, скільки коштує їхній пляж. Зараз запитаємо. Бачите, як у них тут гарно. Ну, мені подобається Флоренса Хамсі, там, де я живу. Sunset evening. Да? Коротше, дозволили на весь день брати талончик, так? Так. Тобто я запитав в нього з допомогою перекладача, зможу ли я вийти на обід і потім Так. знову зайти по Так. всім квиткам. Кажуть, так. Так. Це коштує. How many one ticket? Reception. A reception? На ресепшн. Там. Туди. Yes. Thank you so much. Разу йдемо, і тут Захабія біч. Бачите, вивіска ось така. Це Захабій пляж. Сабах ель-Хір. Це пляж з красивим кораловим рифом. Запитуй, скільки вхід. Hello, my friend. I need one ticket for whole day. How many? One ticket, two person, Two person. 600. 600? All day. Now all day. To evening, yes? Yes. When I want go to home to eat, and I come back. Yeah? No problem. I look for your ticket and go. Тепер переведи для глядачів. Для одного человека 300 фунтов стоит. 300 фунтов вход на целый день. Вот с утра заходишь, Так. покупался, поплавал, Так. потом выходишь на обед, там сходил, покушал, погулял, и после обеда, когда уже солнцепека нет, то нормальное солнце. Добре, ми прийдемо Можна і сюди, вернутися. але сьогодні ми в інше місце йдемо. Після пляжу Захабія біч, ось ідемо, отак проходимо Sunny Days El Palacio. Ми проходимо в кінець аж туди, і там той пляж, куди ми йдемо. От в кінець за Sunny Days. Хочу показати вам ці хороми. Sunny Days. Ось так, ось їхній ресепшн тут. Тут показую вам. О! Ось так, ви все побачили, так? Так, ну і ми далі йдемо.
ось цей пляж. Downtown Beach. Да, Даунтаун Біч. Я вам вчора, до речі, у вчорашній серії показувала. Ми проходили його. Зараз ми хочемо сюди зайти і сьогодні бути тут. Їда і напітки запрещені. Українською мовою ніхто ніде не пише. Не обольщайтесь. Пляж Даунтаун стоит на одного человека 200 фунтов. 200 фунтов. Вот такая культура. 200 фунтов стоит на одного человека. Вот. One person. You are right communicator. Yes. Two person. Yeah. Вот. 400 фунтов two person. Добре, дякую. Thank you. Thank you. И можно покупаться, потом пойти пообедать, своими делами І заниматься. повернутись. І повернутись, коли вже не такий сонцепьок. Що такі квиточки написано $4. $4. Ну тут дата ніде не стоїть. А where is date? Date, time, where is? On the ticket. По номеру. По номеру, видишь, они определяют. Я Ну, зрозуміла. добре, окей. Добре, окей. Окей, все. Окей. Okay. Good morning. Дякую. Thank you Good so morning. much. Коля, і от я з перших кроків дивлюся, що зовсім інші умови. От тобі заплатив $4, да, $4 з людини. І подивіться, будь ласка, на ці умови. Зонтики які, да? Стільчики. Мої улюблені. Ну, ми зараз зайдемо, ми подивимося зараз. Полито, прибрано, чистенько. Тому що ти заплатив грошики свої, да? $4 ти заплатив. І ти зайшов, подивіться, як все прибрано. Чудесно. Тут скла не буде в піску. І сміття тут не буде в піску. Тут буде все чистенько, гарненько. Тому що ти заплатив свої грошики. 9 годин ранку, ще майже нікого нема. Бачу поодиноку пару, яка плаває. Зараз ми з Колею будемо плавати. І балдеть, друзі. І балдеть. Подивіться, оце Sunny Days вам. Їхній пляж. Тобто у нас будуть і шезлонги, і стільці, і столик. О, thank you. О, ще й шезлонг. Ну так, Коля, за $4 це дуже класно, я тобі хочу сказати. А там далі за 6. Ми трошки пройшли, ми сьогодні. А ти замовив 2 шезлонга чи один? Він ще один несе, вон дивись, показує. Ага. Він сказав, Дивлюся. «Bring two шезлонги». Да, дивлюсь, що він бере ще один. Англійськом нормально тут розмовляє. Є, thank you. Так, Ну що, Коля, добро пожаловать в наш відпочинок. Скажи глядачам щось. Ось сонечко, ось море. Тут просили море, дивіться. Ви просили сонечко, дивіться. Пляж вільний, дивіться. Пляж вільний, всі ще кушкають, тому що 9 година ранку, а ми вже на $4. пляжі. Ура, мені подобається цей пляж. 200 фунтів, 160 гривень. Да. Цілий день. Да. Все, будь І ласка. цілий день. Дякую всім за чудові, прекрасні коментарі. Ви мої крила, мої улюблені глядачі. Ви мої крила. Нам з Колею дуже подобаються ваші коментарі. Всім сердечно дякуємо за ці ваші коментарі, за вашу доброту і теплоту, за ваші щирі посмішки в ваших коментарях. Ви нас підтримуєте. Дякуємо вам. І хочу вам сказати, що зараз я стою. Ми обов'язково вам ще покажемо температуру моря, але водичка не гаряча, вона така, знаєте, охолоджує трішки, і вона як тонізує тебе. Самопочуття в мене вже краще, ви бачите, що голос у мене вже краще. Балдеть тільки можна на глибині. Балдельщиця! Бо тут таке каміння на дні. Тут дуже каміння, да, Коля? Дуже великі валуни. Ну не Гострі. так, як вчора. Ну вчора там взагалі ось каміння. Тут берегова лінія гарно оформила. Зонтики такі, крісла зі столиком. За ці гроші вам дають ще шезлонг, полотенце пропонують. Але ми взяли свої паштімалі, ми полотенця не брали. Можна покупались, піти пообідати.
повернутися. До 7 години вечора працює пляж, ці квитки у вас дійсні на цілий день. Можна плавати, але заход і вихід у воду дуже складний. Тут без каралки навіть не врятуєте. Тут треба тільки крокси з жорсткою підошвою. Але це може тільки тут, де ми зайшли. Зараз я обслідую всю берегову лінію цього пляжу. І потім вам розкажу. А оце Захабія, корпус Захабії. Ось такі справи. Чого тут так мало людей? Може тут акули плавають, Коля? Нема акул, я питав. А я боюсь. Ну, бійся. Ось дивіться, бачите? Такий захід у море мені нагадує Шарм-ель-Шейх. Просто каміння на дні. Гостре, велике, дрібне, різне. От тільки що я поспілкувався з бічбоєм. Хлопець, який тут приглядає за всім цим участком пляжу, сказав, що більш краще дно, не таке, як тут. Більш краще дно отам. Далі, де оті от катамарани стоять, отам, де люди. Там піщана полоса. Зараз ми, мабуть, прийдемо туди, бо тут взагалі захід неможливо зайти. Ну, от наші умови. Шезлонги, столик, стільці, оце все наші речі. Але оцей пляжний бой не попередив нас, що тут вхід кам'янистий. Тут більш кращий вхід є. Тому Тут у людей, мабуть, нема. Бачите? Да? Вільні місця. Ага, тому будемо зараз шукати, да? Він нам сказав, що там десь, далі, да? отам далі. А ну да, я покажу от нашим глядачам. Далі, далі. Далі, мабуть, отам от. Ну, зараз ми підемо, подивимось. Якщо це так, то тоді ціни немає цьому пляжу. Проходимо цей бар, зараз нікого нема, тому що ще ранок. Але працівник уже, бачите, працівник уже стоїть на роботі. Ось. Ну, ми з Колею йдемо далі. Подивіться, яка територія ресторанного такого зразочку, кафешечка така, да? Тобто, ну, є де посидіти, є де, є де посидіти, є де попити напої. Так, трішечки змінили. Сюди дійшли в кінець. І тут в кінці ми маємо тут піщаний захід без камінців. Тут теж повно єгиптян, але подивимося, як ми і що ми тут будемо. Ось подивіться, що трішечки інакше, бачите, змінилась картинка. Тому що ми були там на початку, а тепер перейшли сюди. Так, і пляжний хлопчик нам робить умови. Ми вирішили взяти один шезлонг. Будемо. Я на стільці взагалі люблю сидіти. Ви знаєте мене. Так що, thank you. Коля вже мене кличе, щоб я заходила в водичку. Ну, море тихе, чисте, бачите, яке хороше море тут. Чудове просто море. А тут вон сидять знову ж таки. Це ми прийшли, знаєте, дно тут гарне, ми прийшли, але я не розраховувала на те, що тут буде от так багато людей. От. Тут багато дійсно людей. А я хотіла трішки в затишку. Ну, Колі не сподобалося, що там каміння, тому ми прийшли сюди. А мені там було нормально. Ну, добре, будемо плавати.
хочу вам дещо сказати, друзі. От ми зайшли на цей пляж, да? Це теж муніципальний пляж, я так зрозуміла, під назвою Даунтаун Біч. Ну, друзі, от дивіться, знову багато єгиптян. І вони всі дивляться дуже на європейок. Мені приходиться прикривати тіло, тому що я себе некомфортно почуваю в їхньому середовищі. Вони всі замотані, закручені, заверчені. А я в купальнику, в розкритому, в откровенному, розумієте? Тут, звісно, такі тьоті, я так розумію, плавають в панамках, ви знаєте звідти ті тьоті. Але я не можу, вони дивляться, уважно дивляться, вивчають. Пожирають очима. Пожирають очима, от навіть ці, зверніть увагу, от біля нас сім'я єгипетська. За крісло ховається, а сам І підглядатель. він дивиться на мене уважно, думає, що вона так закрилася, вона ж європейка. Да. Але, я закриваюся, бо мені це неприємно. А так, друзі, Oh, baby, what's your name? Kenzie. Candy? Oh, it's fine name. Кетті, да, вона посміхається мені. Ой, бачите? Бачите? Отак мені сам тато запропонував єгипетську дівчинку побавитися з нею. І я побавилася. Ось так. А тепер я хочу вам показати, як я балуюсь, як велика дівчинка. Дивіться. Беру я отак. І отак. І отак. Ура! І ще раз дякую всім щиро за ваші чудові коментарі. Мені так приємно. Нам з Колею приємно, що ви пишете нам чудові коментарі. Подивіться на це море. Воно бірюзове, чудове, красиве. І ось, врешті, ми насолоджуємося. Ми сьогодні з Колею в басейн не підемо. Ми сьогодні весь день будемо чилити на цьому пляжі. Ми підемо поїмо на обід і повернемося знову і знову на цей пляж. На сети 5 хвилин. Да. І тут 5 уже хвилин гарне пішки. піщане дно, гарний піщаний вхід. Оце я розумію. Але клас. попадається, я тільки що зачепився ногою за великий гострий камінь. Там Да. попадаються. Ну так. Попадаються де-не-де, да? Де-не-де. Але я в кроксах, тому я не А я переживаю. крокси зараз не вбивав. Я в кроксах, друзі. І от побережжя, бачите, значить, Sunny Days і Захабія. І отам скрізь хороші піщані входи на пляжах. Ми теж хочемо побувати на пляжі Захабії, тому що ми хочемо познімати кораловий риф. Все це буде в наших серіях. Дивіться, будь ласка, не пропускайте жодної серії. Будьте з нами в кожному єгипетському влозі, в кожній серії, в кожному відео. Будьте з нами. Так. Треба мати клепку, я вважаю, розумієш? І я так думаю, що треба купальник підбирати під тип фігури, да? Так. От. Я так думаю, що це потрібно кожній жінці. Тобто мати якесь розуміння своєї фігури і розуміння, який купальник тобі підходить. Ну, якщо ти вже. Так чого ти одягаєш оцей такий купальник роздільний? Ну, не знаю. У всіх різна конституція тіла, але треба розуміти. Да, Розуміти і що підбирати. одягти. Друзі, напишіть, дівчатки, ми ж дівчонки, напишіть в коментарях, які ви любите купальники, суцільні, роздільні. Я взагалі б уже одягла мусульманський купальник, чесно кажучи. Серед єгиптян ото ходити на пляжі. Так ти і так в мусульманському, не в мусульманському, а в мексиканському. Да? Мексиканська розсвітка. Ой, як приємно, друзі, як приємно. Коля потім вам зміряє температуру. Да, треба піти взяти термометр. Да.
Подивіться, яке дно, який захід в воду на цьому пляжі. Downtown Beach. Ось, бачите? А зараз я прийду трошки далі, покажу ще там. А вчора ми були там. То Family Beach 2. О. Дивіться, Family 2. Отам. Там ми вчора були. І потім біля цієї огорожі оце все починається, це все йде полоса з такими стільчиками сіро-блакитними. Це все йде Downtown Beach. Downtown Beach. Покажу вам трішечки пляжного життя. От якраз на мене їде банан. Зараз подивитесь цю красу. Бачите, розважалки які. У кожного свої. В Захабі з 10-ї години ранку, як почалася анімація. І музика така шалена, що аж сюди чутно. Я б там здуріла, мабуть. Ну, от уявіть собі, людина хоче на пляж, да? Коли ти приходиш на пляж, ти хочеш якоїсь тиші, але там анімація так жваво працює, що по вухах тобі їздить. Я хочу відпочивати, друзі. Я не хочу зайвого цього всього. Це ось на такому пляжі ми відпочиваємо. Ось я свою туніку сушу. Іди поплавай. Коля пішов плавати. Я сиджу в тіньку, так класно мені, отут я сиджу, бачите, в тіньочку. Так сиджу. От. Ця лагуна на цьому пляжі Даунтаун мені подобається, тому що ми, коли зайшли, ми зразу розташувалися, ви бачили де. Там камінчики є, а нам вчора було досить Family Beach 2, і ми вирішили попитати. А він каже, да, там далі йдіть, подивіться, розчищено. Ну і оце ж ми прийшли, і тут розчищено. І тут так класно. Подобається мені. А от такий, бачите, острівок наче. І тут насаджені молоденькі пальми. Тут з часом буде дуже красиво. Розростуться пальми. І буде дуже-дуже навіть класно. Парасолі оці солом'яні мені подобаються. Ну, гарний пляж, що там казати. Чудовий пляж. Так що відпочиваємо, гріємось на сонечку. Наші в європейських купальниках наших зразу видно. Ну, а вони в своїх нарядах. Ну, а я, друзі, ось, ви мене бачите, ось я сиджу на стільчику і загоряю в тіньочку.
щоб не спектися. Тільки що тут лежав Коля на цьому лежачку. Коля пішов плавати, я ще буду сидіти, потім пізніше піду теж поплаваю. Коля хоче вам зараз показати, яка температура в морі. Взяли свою жабку Розу. Зараз сонце вже пече, зараз уже 12 година 15 хвилин. От. Тут я вам розказую і показую жваве пляжне життя. Ось так. І зараз повертаюся на Колю і покажемо вам температурку. Оце цей пляж, він дуже-дуже... Входили ми аж отам на початку, Даунтаун Біч. Оце він такий величезний, цей пляж, друзі. Так. Отже. 29. Я ж кажу, що вода не критична, вона не гаряча і вона прохолоджуюча. Зараз я стою, на мене дує вітер. От вам Хургада влітку, друзі. Це, зрозумійте мене, це не, от як Коля мені казав, це не екваторіальна Африка, це північ Африки. Тут не може бути аномальної спеки, друзі. Так що оце те, що ви пишете, що в Єгипті невиносна спека і неможливо їхати туди влітку, це ті люди пишуть, які ніколи не бачили Єгипту влітку. Зараз в Києві точно така, знаєте, спека і, як то кажуть, можна відчути на собі Єгипет і в Києві, і знаходячись в Києві. От зараз дує вітер. Так, все, треба... І вода вже холодна відразу для мене. Ось така ситуація. Нам показали сьогодні пляж. Зараз ми підемо на обід. Пообідаємо вдома, відпочинемо. І десь після 3-ї години, може, подивимось. Ще раз прийдемо сюди, на вечірній пляж. Пляж це працює до 19-ї години. Ціна його в гривнях 160 гривень. На людину. На одну людину. На одну людину на цілий день. Друзі, напляжились, побули на чудовому, гарному пляжі. Зараз вирушаємо на обід, а потім подивимось, що у нас там буде. Залишайтесь з нами. Наше місце лишається. І Коля пішов он там по берегу, а я вирішила отут по цій доріжці пройти. Тут он туалет, потім кафешки різні. Тут все нормально. От. Умови дуже хороші, мені сподобались ці умови. Ми повернулися, друзі. Ми покушкали, пообідали і прийшли знову на цей пляж. Як він називається? Даунтаун Біч. Даунтаун Біч. Тут от дивіться, тут така от... Це тенісний корт. Корт тенісний. Ну тут всі умови, друзі. Платите $4 і весь день ви відпочиваєте тут. Тобто ви заходите, наприклад, ви пообідали, ви придивляєте свої білетики. Я вам ставлю білетики, як вони виглядають. Hello. Hello. Так, отут можна і кальяни. Mango, mango kiwi, blueberry mint, lemon mint, grape mint. This big fisherman. Thank you. Ага. Все, що хочете, він перерахував. Які кальяни ви можете покурити. Просто в шоці. Подивіться, скільки людей, друзі. В першій половині дня ми тут були. І Коля, он ті німки там і сидять так. Вони, мабуть, на весь день приходять. Подивіться, що робиться. Дивіться, що в морі робиться. Скільки людей, скільки бажаючих. Скільки людей зараз, подивіться, скільки людей на пляжі зараз. Прямо вся вода усіяна людьми. Тобто у другій половині дня людей прибуває. О, запечатліло все-таки. Все, побіг. Такий гарний побіг. Трошки, тому що в мене ноги грязні, там щось не
Це ми там були тільки що, а тепер ми з Колею вирішили отак пройти червоно-сині. Оце ж Family Beach 2, де ми вчора були з вами. А це, подивіться, це зовсім інший пляж. Получається, що він отакий великий. Друзі, я хочу вам просто я розумію, коли я беру на Zoom, може погана якість відео, але зверніть увагу, скільки людей на вчорашньому пляжі Family Beach 2. Подивіться, скільки їх там. Оце ж червоно-сині стільці, бачите, і парасолі. Ну і що я вам хочу сказати, друзі? Скрізь місцеві, тільки місцеві. Цікаво, де люди, які відпочивають в компаундах. Вони що, взагалі не ходять на пляжі? Я тут нікого не бачу з відпочиваючих. Я помітила, що люди чилять на басейнах. Оці із компаунда нашого. Вони просто тупо... Пляжі платні. Значить, нема за що відпочивати. Значить, нема за що. Гроші. Так. А басейн не безкоштовний. Так. Правильно, от золота мисля, Коля, от чоловіча логіка, Вчора правильно. ми були за 20 фунтів Да. з людини, це 16 гривень. А сьогодні на цьому пляжі, оце який довгий такий, бачите, з білими, з такими сірими стільцями. Да. Це й 200 фунтів з людини, в 10 разів дорожче. То як ви думаєте? То як ви думаєте, дійсно? Да. Нема грошей, от і сидять у компаунді на басейнах. Абсолютно правильно, ти кажеш. Але і стоять. І стоять, да. все. Ти Це знаєш, таке в них купання. Ти знаєш, я це помітила ще по Марсаламу. Вони отак заходили в воду, ставали всі групами, кубками і стояли у воді. Всі в чорних таких плавательних цих своїх А вони, костюмах. мабуть, не вміють плавати. Ну що, друзі, я думала, що тільки це було в Криму і тільки це було в Болгарії. А виявляється, по пляжах Єгипта теж носять щось їстівне. Отак відкриваю для себе Єгипет. Не готельний, а справжній Єгипет. Вон Колю бачу, щось він вийняв, якусь грамоту, якусь бумагу з дна морського. Що він оце носить? Що це таке? Вафельки якісь. Бачите? Це якісь вафлі. А ось і Коля йде. Щось виловив, мабуть, якийсь папірус з дна морського. З трофеями повертається після купання. Оце вже цікаво. Ти що, папірус виловив? Це папірус? Виловив меню з дна Красного моря. Ух ти! Це треба таке. Ви звикли вилизане море бачити в готелях, да? Ми з вами звикли. А тепер справжній Єгипет, як ви пишете в коментарях. Що цікаво дивитись на справжній Єгипет. Ось Аріна Київська вам його демонструє, показує, так? Да? Друзі, от ми зараз виходимо з Колею з цього пляжу. Що я вам хочу сказати? Це абсолютно інший відпочинок. Відпочинок у Єгипті серед єгиптян. Не готельний відпочинок. Це абсолютно інше. І я не можу сказати, що це добре, і я не можу сказати, що це погано. Я поки що розбираюся в своїх емоціях. Ну все, бай-бай, па-па, чао і до зустрічі в інших відео.